Коли ми щось робимо або маємо це в результатах, це індикатор нашої важливості. Тобто це нам дійсно важливо. Іншими словами, важливо для нас не те, що ми хочемо, а важливо те, що ми робимо або маємо в результатах. Якщо ви собі написали ціль в грудні і на протязі року про неї успішно забули, вона вам не важлива. Чому не важлива? Тому що ви нічого не робили в тому напрямку і ви не маєте результатів цього напрямку. Це була ціль не ваша. Не робите, не хочете, не відкликається, саботуєте. Це не ваше, швидше за все. А ваша фраза «розчаровуєшся в собі» говорить про те, що ви інтуїтивно прагнете до досягнення бажаного. Стосунки, доходи, робота чи бізнес, відпочинок, можливість відновлюватися. Ви десь інтуїтивно відчуваєте, що би ви хотіли. Можливо, ще до кінця ще це не виразили, але ж коли це не виражене, не реалізовується, і з'являється розчарування. І воно саме по собі нікуди не дінеться і не зникне. Ви або наповните пусте місце результатом, або воно й далі буде залишатися пустим.